Вітаю на телеканалі «Поділля Центр» програма «Без краваток». Він захоплюється сучасною українською літературою та історією, грою на фортепіано, займається спортом. Одружений, має донечку-першокласницю. Здравствуйте. Вітаю вас. Приємно, що ви до нас завітали на програму. І перше моє запитання – наскільки ви, людина як митець, можете прожити без музики? Скільки часу? Так. Все залежить від якої музики, бо музика – це таке явище, яке нас оточує постійно. На превеликий жаль те, що постійно звучить в соціумі, в транспорті, в кав'ярнях, на вулиці, дуже часто це умовно можна назвати музикою. Для мене музика – це те, що є справжнє, що пройшло випробування роками, і в залежності від того, який то стиль, чи це класична музика, чи це рок-музика, чи це популярна музика, чи це джаз, але то, яке пройшло випробування, і то, яке зачіпає мою душу. Одним словом, якісна музика. Ну, без такої музики я, напевне, днів два не можу прожити. А яка музика саме зачіпає вас за душу? Ну, однозначно класична. Класична. Класична – це мій, якби, фах. Її я люблю найбільше слухати. Для душі слухаю джаз. Ну, як кажуть, фах – це одне, а от не завжди співпадає, що от улюблена музика саме ось такого напрямку. Так, є музика, яку я як фах не можу виконувати, там, бо вона там є чи заскладна, чи можливості не дозволяють, а я її просто люблю слухати заради якогось там пізнання глибшого. Так, і як фонова музика, то, звичайно, я повторюся джаз і дуже люблю там українських сучасних естрадних виконавців. А кого полюбляєте із сучасної естради української слухати? Тараса Чубая полюбляю. Так. Крадійську терцію полюбляю. Полюбляю вже менш сучасну, але українку Квітку Цісах слухати. Там така музика, яка пронизана такими особливими емоціями, особливими почуттями. Мова йде про дозвілля, а дозвілля я, як правило, проводжу з сім'єю. А сім'я – це моя дитина. А моя дитина – це світ, який зараз формується. І я би хотів, щоб цей світ формувався на українському ґрунті, на українській якійсь основі і на якісній українській основі. Це впливає і на психологію, це впливає на світогляд, це впливає на формування особистості. Тому ми стараємося, щоб саме така музика у повсякденному житті звучала навколо нашої дитини. Ну, тому що батьки є взірцями для своїх дітей, ми є прикладом для них, і через це потрібно, щоб дітки саме були пронизані такою позитивною атмосферою і музикою, і мистецтвом. Ну, просто я з наукової точки зору знаю, наскільки це важливо, наскільки це може позитивно впливати, і наскільки неякісні якісь такі речі можуть негативно впливати на психологічний стан і на становлення особистості. Це ціла наука. Так, тому наскільки це вдається, наскільки ми можемо на цей процес вплинути, то ми стараємося, щоб наша дитина в якомусь якісному середовищі звуковому перебувала. Але не завжди вдається. Ви так мене направили в плані розмови сім'ї. От хотілося б побільше дізнатися про вашу сім'ю, про вашу дружину. Знаю, ваша дружина за фахом художник. Можна назвати таким творчим тандемом? Ви митець, вона художник. Так. Очевидно, що у нас є якесь порозуміння в тому плані. Ми обидвоє у своїй творчості і у своєму такому покликанні комусь мистецькому спираємося на якісь національні засади. А ви давно вже разом? Ми? Ви пам'ятаєте вашу першу зустріч? Де ви познайомились взагалі? Так, у нас дуже така цікава історія, тому що ми з одного краю родом, це з околиць Коломиї, з різних напрямків. Ми вчилися в одному училищі в Коломиї. Ми вчилися у Львові, я в консерваторії, вона в Академії мистецтв, і наші гуртожитки поряд. Як виявилося, ми навіть в один магазин за продуктами ходили. Але познайомились, коли я вже був в аспірантурі, а вона вже була на шостому курсі в магістратурі, ми познайомилися, є такий клуб мистецький, Пікассо у Львові, там всі якраз такі люди з нашої, це вас об'єднало, нашої сфери, познайомило. Там тусували, скажімо так, і в одного нашого спільного приятеля, художника на дню народження, ми якраз у Львові познайомились. Було таке відчуття дежавю, що ми вже десь бачились, але виявилось у нас десятки спільних знайомих і по Коломиї, і по мистецьких колах Львова, але познайомились тільки у 2007 році. У вас донечка Соломійка. Так. Скільки їй років? Їй 6, вона пішла в перший клас в цьому році. Вітаємо. Надзвичайно, це саме такий вік, який дуже відповідальний, тому що перший клас – це такі перші особливі враження. А взагалі, як ви виховуєте вашу донечку на засадах таких справжніх мистецьких, справжня музика якісна, справжні твори мистецтва, якщо мати на увазі, що мама –
художниця? Ну, про один сегмент я вже вам сказав, виховання, а інший, знаєте, суспільство наскільки зараз різношерстне і різноманітне, що намагатися там зробити з дитини зовсім правильного якогось там члена суспільства, соціуму чи якогось особливого, напевно, що не варто. Все рівно такі елементи, як вулиця, як товариство, як школа, як суспільство, в якому вона перебуває, та ми не можемо її з того контексту вирвати і казати, що вона якась інша, не така, і вона мусить там чимось відрізнятися. Напевно, що ні. Основне – це дійсно виховати її в дусі національному, виховати її ту віру, яку нам передали наші батьки до церкви, і привчити ходити. Ми хочемо, щоб дитина була в цьому напрямку, в такому ж продовжила ті якісь цінності, вже не сімейні, а от родинні, глибинні, які є. Це для нас дуже важливо. І також дуже важливо, щоб вона була всесторонньо розвинутою дитиною. Тому ми стараємося, щоб вона мови іноземні вчила, і своїм прикладом їй це також надихати. Ви сприяєте, направляєте? Та, у нас просто є така дуальність, якась певна. Я фанат німецької мови, дружина англійської, і ми отут трошки у нас є розбіжності. То я віддав зараз перевагу дружині на початковому етапі, і вони собі там час від часу щось там вчать і спілкуються, а я вже десь може долучуся трошки пізніше. Трішечки згодом. Так. Ви люблячий батько, ви люблячий чоловік, ви успішний керівник. Серед інших захоплень у вас ще є, ви займаєтесь спортом. От з приводу спортивної такої нотки, яким видом спорту? Це не спорт, це фізкультура, напевно. Фізична кожен культури. Здоровий чоловік, який хоче себе поважати, напевно, то вартує. Заради просто здоров'я. Ну, гарна фізична форма, та, гарна та. Я раніше ходив у спортзал, але просто зараз часу немає. То так, на дозвіллі десь там для себе. Ну, ви знаєте, от під час занять спортом, так чи як ви кажете, фізкультурою, людина себе набагато краще почуває, і вона може в цьому швидкому, метушливому місті бути в тонусі завжди. Це і позитивний настрій. Це для людини, яка психологічні навантаження переносить, там психологічні, емоційні, то от фізичні вправи – це розвантаження таке, це якесь таке перегрузка себе, як комп'ютер перезавантажують. Це щось таке, зміна діяльності просто для якогось різноманіття. Так, ну ще серед ваших захоплень є сучасна українська література. Історія України. Можна про ці захоплення дізнатись? Оце, напевно, можна в одне поєднати. Сучасна українська література в історичному якомусь контексті. Та, я люблю книжки читати про українську історію. Там є що почитати. І слава Богу, зараз дуже якісно про це пишуть. От. І я думаю, що якщо ми цього не будемо читати, і популяризувати, і говорити про це, дякую, що ви цю тему зачепили, то, напевно, і писати не будуть, бо то й пропозиція породжує попит, і навпаки, якщо сучасною ринковою мовою говорити. Тому це один з тих елементів, які ми повинні плекати. Дякувати Богу, що нам посилає тих світочів, які сьогодні словом своїм відстоюють, пропагують нашу державність. Хотілося б дізнатися ще побільше про ваших найближчих, наприклад, про ваших батьків. Батько ваш був музикантом, мати була бухгалтером. Наскільки все змінилось, наскільки вплинули батьки на вибір того, що ви от пов'язуєте своє життя із вічним, із музикою, із мистецтвом? Так, це дуже також цікава історія. Мого батька, на жаль, вже 10 років немає, але він був дуже талановитим музикантом, скажу щиро, талановитіший за мене. Ну, можливо, не так реалізований просто в міру обставин, які були в той час, але він не хотів, щоб я був музикантом. Навіть і мати, звісно, не хотіла, щоб я був музикантом. Я, напевно, і тому став музикантом, щоб це мій один з таких перших вольових виявів, щоб піти всупереч волі батьків. Ось. Знайти свою стежинку та, в житті. Такий особисто. Юнацький максималізм, спротив якийсь такий. Ну і, звичайно, то чуттєве дуже великий потяг до музики був, що тягнуло. І це, певно, дійсно та батькова така десь генетична нитка, яка мені передалася. Ось. А мати в мене дуже прагматична людина. Можливо, тому я не є чистий музикант, а займаюся ще й менеджментом, займаюся організацією якимось, бо мама моя раціональна. Прагматична, вона бухгалтер, вона працює на адміністративній роботі, і в неї
емоції займають друге місце, раціональне займає перше місце порівняно з емоційними. Нічого а батько собі. Був повністю протилежний, батько був дуже такою відвертою, щирою людиною. Якщо можна так сказати, ви родом з села. Наскільки ви вважаєте, вам це допомагає у житті? Ну, на мою думку, це моя, як то кажуть, єдина неупереджена думка, що люди, які народились, мають коріння в селі, вони більш витриваліші, стійкіші в житті сучасному. Тому що ми за гартування прийшли, ми звикли до фізичної роботи, фізичних навантажень. От як ви думаєте, от ваша думка, вам це допомагає, сприяє вашому успіху? Однозначно. Однозначно той фактор, що люди з села навчені тяжко працювати. Там ритм життя зовсім інший. Так, і поняття роботи, там немає якихось часових меж, якихось обмежень. Там, якщо є робота, то її просто треба виконувати. І оце, що, власне, що так виховувалось і так, такі засади, знаєте, внутрішні закладені, воно дуже в житті допомагає. Якщо навіть ця праця вже не є фізичною, а є інтелектуальною, то і ти просто її любиш, ту роботу, яку ти робиш, то ти втрачаєш відчуття часу, в тебе нема можливості там про якісь неприємні речі думати, в тебе нема просто вільного місця, вільного простору для якихось там дріб'язків. Ти просто бачиш роботу, яку треба виконувати, те, що робиш. Так образно, як в полі, бачиш лан і взяв в руки інструмент, і поки не зробиш, ти не маєш права його залишити. Це дуже класно в дійсності. Це дуже класно. От як ми згадували за дитину, то, можливо, це один з тих елементів, що я жалкую, що вона цього не буде мати. Тому ми на літо максимально стараємося її якось в село інтегрувати. Так, тому що там і повітря, і така невимушена, ну, тільки сприяє. Тому що в основному діток на літко, влітом до батьків, там інші сенси. Так. Там інші сенси, інші змісти, інше середовище, інша атмосфера, інше світобачення. Чи краще воно, чи гірше, тяжко сказати. Але воно потрібне. І це наш генетичний корінь український, який нам не дав можливості якось стертися, який нас ідентифікує. Єдине, що тепер би було добре в столітті 21-го, щоб ми з сільської культури, з сільської нації виховували урбаністичну культуру. Можливо, ми десь, як і нація, не завжди є передовими зараз у світі, що ми за цей час не виховали урбаністику свою. От коли в нас буде культура міст велика, є в окремих містах, звичайно, але їх має бути багато. І коли ця міська культура буде конкурентною на світовому плацдармі, скажімо так, тоді Україна стане успішною державою, це однозначно. Так. Бо комусь дуже вигідно, щоб нас приймали тільки виключно як селянську націю. Це класно, це необхідно, це наш потенціал, який нас веде вперед, але тепер треба плекати урбаністику. Але ви знаєте, село, на мою думку, стало останнім часом більш цивілізованіше. Так. Ми, як кажуть, не завжди відокремлені від всесвітньої мережі, ми маємо зв'язок з суспільством. І приємно, що розвиток іде. Це унікальне щось також наше. Наше село на сьогоднішній день – це якийсь такий, знаєте, поєднання пострадянського, дореволюційного і сучасного європейського. Це якесь таке природження відбувається, яке також щось оригінальне має виродити, я думаю. А частенько ви буваєте на своїй малій батьківщині, як кажуть? Періодами. Періодами, так. Зараз в останній час мало. Раніше були частіше. Стараюсь, наскільки це можливо, звичайно, відвідувати маму і дружини маму. Там недалеко вони одна від одних живуть, тому ми... Сусідство. Так. Ми любимо бути в тих краях. Ну і місто Коломия для нас це щось таке. Це юність, це навчання, і там є абсолютно унікальна атмосфера. Там генеза наша, внутрішня родинна. Тому це як, можливо, там церква, театр, там якесь духовне віддушення, то перебування на тих землях – це щось з тої частини. От хотілося б вам поставити таке запитання. От ви, як успішна людина, себе відчули в якому віці? В школі ви виділялись як особистість, студентські роки? От де ви відчули в собі лідера, організатора? От ви зараз на такій керівній посаді, так? От коли ви, можливо, відчули в собі зміни, що я можу, я беру на себе відповідальність, я буду, як кажуть, вести? Та завжди, напевно. Я не можу якось так виокремити. Там, в школі ви активіст, був ви старостою класу, дитина. В училищі був старостою в групі. В консерваторії хотів займатися виключно творчістю, хотів всю сконцентрувати енергію на творчості, тим більше, що професія зобов'язувала до лідерських позицій, не треба було ніякої самореалізації, ще особливо там лідерської. Після помаранчевої революції, там, коли я перший вивів всіх студентів на Майдан з консерваторії,
мене вибрали головою студентського профкому, мусив Жетунішу внести. Потім мимоволі вибрали студентським мером Львова. І в дійсності, будучи вже стався на шлях професійного музиканта, я не дуже того хотів, кажу вам це відверто. Приїхав в Хмельницький диригувати оркестром, думав, все, слава Богу. Рік попрацював, пропозиція стати директором. Я зрозумів, що це, напевно, це не треба, знаєте, ту кармику сламати спеціально, чи треба просто мудро вже через раціональне якусь зерно поєднувати ці дві речі і приносити користь, приносити толк людям своєю любов'ю до тої справи, яку ти робиш. От мене завжди захоплюють такі події, там виступи, коли на чолі от великої кількості музикантів, там оркестра, коли ще йдуть такі спільні виступи, там, наприклад, рок-музиканти з симфонічним оркестром, там був такий період, що це дуже пропагувалося, дуже популяризовано було. Мене завжди захоплювала ось ця людина от з цими паличками в центрі. Я думаю, наскільки це відповідально, наскільки це захоплююче. От ти відчуваєш, як кажуть, от цю всю і аудиторію, так? А якщо ще запис наживо. Тобто, як воно бути диригентом? В житті все відповідально. Так. Знаєте, в житті, якщо професійно... Але це розуміють не всі. Так, якщо професійно відноситись до справи, за яку ти берешся, то ми говорили про село в селі, стати зробити якісну роботу будь-яку. Це також відповідальність. Так. Ось, і ціняться ті люди, які роблять цю роботу з почуттями, з емоціями, якісно і добросовісно. То так само і тут. Не маєш ти права стати за пульт, взяти диригентську паличку, якщо в тебе всередині не звучить все те, що має зараз прозвучати. Мелодія. Так, всі ті гармонії, мелодії, ті фактури, які там є. Ти маєш це все знати достеменно. Так мене вчили, так мене виховували. Я десь, можливо, жалкую, що не так часто можу це робити в міру адміністративної роботи. Просто мій моральний якийсь підхід до професії своєї, на яку я вчився, не дозволяє мені це робити як-небудь. Тому я стараюсь, коли я вже це роблю, я собі мушу розрахувати так час, тайм-менеджмент зробити так, щоб мати можливість добре підготувати ті партитури і стати робити це максимально якісно. Ось. А якщо в цій справі, яка не найпопулярніша зараз є, на превеликий жаль, що в ній підходити до неї так поверхнево, не глибоко, то можна втратити тих глядачів, тих людей, яких і так небагато до цієї справи зацікавленість у них можна відвернути. Тому треба з максимальною напругою, з максимальною віддачею, з максимальним теплом і любов'ю до справи, до неї підходити. Тоді воно забезпечує якісний результат. А ті емоції, які переживаєш в процесі... Ейфорія. Ейфорія, та. Такий, знаєте, повне відречення від всього земного і після того всього, якийсь той стан, який є, катарсису такого після концерту, їх дуже тяжко з чимось порівняти земним. На мою думку, все ж таки багато є небайдужих справжніх поціновувачів музики, які не уявляють цього життя без музики. Нехай це класика, нехай це, як кажуть, усучаснена класика, там бувають ж сучасні різноманітні версії всього. Віця, я коли для себе приймав рішення приїхати в місто Хмельницький мешкати і працювати, то воно було, це рішення вже обґрунтоване певними фактами. Я працював диригентом оркестру, і я відчув, що людям це потрібно. Та, я відчув, що люди ходять тут на концерти, люди тут позитивно це сприймають. Не дивлячись на те, що там в місті немає консерваторії, місто не таке велике, там, як Львів, де я перед тим жив і працював. Я собі так подумав, яке має значення, хто тебе слухає. Головне, щоб цим людям, щоб це було кому робити те, що ти робиш. Та, щоб був дійсно той слухач чи той глядач. І я вам скажу, що в нашому місті є достатня кількість, не дивлячись на там імідж, там, про який там говорять там, базарне чи щось інше місто. Є величезний прошарок інтелігенції, є величезний прошарок культурних людей. То саме на території області, бо ми все ж обласна філармонія, ми велику кількість даємо концертів за межами міста Хмельницького. Є ті люди, які хочуть сприймати те, що ми робимо. Це нас дуже надихає. Так. Це завжди надихає, так. Коли ти є почутий, тебе сприйняли, тебе визнали. Так, абсолютно. А чи було під час виступів так, от якісь курйози? Тому що от мене завжди дивує, там, наскільки все злагоджено, там оркестр грає, так як ви кажете, у кожного своя партитура, у кожного своя партія. А чи було так, що щось не так? Як ви в таких ситуаціях? Як я вам зараз розкажу на курйози, тим паче на камеру?
що ми втратимо якусь частину глядачів, бо вони прийдуть, будуть на ті курйози звертати увагу. Люди мають сприймати все в цілому. Але вони не можуть повторювати. Нюанси є завжди, однозначно. Нюанси є якісь такі недоліки, якісь маленькі недопрацювання завжди. Ну, в мене, наприклад, дуже часто падають ноти, коли я диригую. Це хтось спішить, така є прикмета. Ну, я такий темпераментний в цій роботі, і часом як якийсь жест там такий зроблю, дуже особливо лівою рукою, то ноти полетіли. А ви знаєте, я завжди сприймала, що це така фішка. Так треба, так, супер. Фішка. Бачите, значить все нормально, значить щиро все відбувається. Так. Це якби додає якоїсь такої родзинки. Тому що, ну, я, наприклад, думаю, що це спеціально. Це не спеціально. Це випадково. Так. А наскільки ви вірите, що випадково в нашому житті, чи не все? В нашому житті випадково? Ні, там десь є якийсь, напевне, план того всього. І ми є просто виконавцями тих ідей, тої послідовності, яка там є нам написана. Якось частково, напевно, ми все ж таки на неї впливаємо. Але якби 10 років назад мені хтось сказав, що я буду сидіти в місті Хмельницькому і приємною людиною пити чай і говорити про якісь такі речі, я би ніколи не повірив. А як творча людина, де ви черпаєте натхнення для роботи, для того, щоб творити, для того, щоб бути митцем? От, на що ви звертаєте увагу? Що вас надихає, в першу чергу? Сім'я. Муза. Сім'я, звісно. Є у вас муза? Так, сім'я – це дуже велика така царина, глибина своя, якесь таке унікальне середовище, де ти дійсно надихаєшся і де ти дійсно переключаєшся, відволікаєшся від всього земного, і ти можеш бути повністю самим собою, яким ти є. Так. Церква, напевно, також особливе середовище. Книжки якісні. А як ви відпочиваєте? Активно. Активно відпочиваєте? В основному активно, так. Активно. Просто там полежати, чи... ну взагалі я не можу просто лежати. Просто лежати там. Є чи... пасивний відпочинок, є активний. Так, якщо навіть є якась можливість десь бути в спокої, чи там бути від роботи віддаленим, то я читаю, або десь гуляю, десь або в горах ходжу, але активно. А ваше найкомфортніше місце? От, як кажуть, коли ти знайшов найкомфортніше місце для себе на землі, то є ти щаслива людина. Де саме? Локація? Так. Там, де народився. Батьківська хата, звичайно. Це не можна передати ні з чим. Є у вас взірець, на який ви, можливо, як митець, є для вас прикладом? Напевно, це буде дуже голосно, бо ти сам дорослішаєш, сам стаєш, робиш якісь справи, знаєте. Якщо весь час на когось орієнтуватися, то воно, ну, твою самодостатність може десь, знаєте, так применшувати там і ну, нема в мене такого, щоб я там хотів бути на когось подібним там, чи когось там наслідувати в цьому житті. Напевно, це буде, ну, натягнуто. Є люди, яких я слухаю, є люди, з якими я там можу порадитись по якихось певних речах. Є люди, які, вчинки яких там спонукають мене робити ті чи інші вчинки. Але щоб це був зірець для наслідування, напевно, що я так сказати не можу. Не можете. Так. Ви, напевно, що зі всього черпаєте, щось знаходите абсолютно своє. Це моє, а це не моє. Абсолютно вірно. Пане Олександре, а без чого ви не уявляєте своє життя? От є щось таке, ну, без чого ви не уявляєте? Ой, це щось воно? Чи... Ну, можливо, вона. Можливо, ну, вона, це зрозуміло. Вона, вони, це зрозуміло. Тут нема про що говорити. А крім того, якщо от воно брати так узагальнено більш, то це робота, бо треба щось робити в житті, знаєте. Як от нема роботи, як от нема чим зайнятися, тоді це тяжко, тоді це прикро. Є російською такий вислів, вас переб'ю. Угу. Труд завжди облагораживає. Правильно. Ви трудоголік? Так. Я собі завжди щось шукаю, як каже моя мама, я не можу сидіти на одному місці. Якщо навіть десь себе вичерпую в якійсь одній справі, шукаю собі додаткові навантаження і можу працювати дуже багато там. Головне – змінювати трошки діяльність. І це мої справи, які я всі роблю, вони мені це дозволяють, слава Богу. Зміна, знаєте, от, як пластинки, просто міняєш платівку, декорації. Декорації. Та. І вийдеш. Вас не лякають ніколи зміни? От кажуть, людина боїться того, що, ну, про що немає уяви, так? От у вас зміни. Ну, от мій приклад життя, дивіться. Я живу у Львові, так. Пишу кандидатську дисертацію. На кафедрі консерваторії викладаю. Моя дружина на 8-му місяці вагітна, в нас є помешкання. Я приходжу додому і кажу, ми їдемо жити в Хмельницький.
як ви думаєте, я боюсь змін. Мені цікаво, який вираз обличчя був вашої дружини. Я вам зараз спробую передати. Ну, якщо треба, то треба. Ну, це означає, що ви щасливі люди у сімейному житті. Так, нам, напевно, не важливо, де ти є. Важливо, з ким ти є, як ти є і що ти робиш. Та й Богу дякувати, що дружина тут має реалізацію у своїй професійній діяльності. І це також дуже допомагає. Бо якщо ти зайнятий, а дружина менш зайнята, то ну, якийсь дисбаланс виходить. А ми обидвоє в такій працьовитій стихії, в трудовій стихії знаходимося. Тільки треба з цих стихій виокремлювати час, щоб дитині його присвятити. Надзвичайно. Ви, напевно, що зустріли дійсно свою справжню другу половинку, яка за вами і поїхала у Хмельницький, так? От ви тут, по суті, ви нікого не знали, ви приїхали в інше місто. А можна побільше про вашу дружину дізнатись, тому що вона теж творча натура, я так зрозуміла, тому що... Вона така і гобелени. Вона така його Белене. Вона... Її звати Оксана. Оксана, так. Вона викладає в гуманітарно-педагогічній академії. Також вона професійно займається вишивкою. Це моя... Хрестиком, гладдю. Різними видами. Вона і, крім гобеленів, вона і займається також розписом по тканині, і хрестиком, і гладдю. І це навіть бізнесом стало для неї. Вона і в бізнес-сферу це якось трошки перенесла. Ну, ми разом то робили, я їй допомагав в цій справі і допомагаю. Вона від того має задоволення і сатисфакцію, і ну, мені приємно за її тою діяльністю спостерігати. Ось, плюс викладання, вона дуже відповідально підходить до своєї викладання. А що вона викладає? Рисунок, живопис, композицію, такі справи, які вона вчила. Вона закінчила академію художню у Львові. Та, і вона пише дисертацію, до речі, зараз про... Дуже цікава тема в неї дисертації. Вона пише про сакральні мотиви в... творчості львівських художників другої половини ХХ століття. Так. Це ж чим цікаво, бо ця релігійна тематика сакральна ж не була офіційно дозволена. І вона якраз описує тих художників, які знаходили в той чи інший спосіб можливість малювати на церковну тематику. Вона досліджує цю тему. І це дуже цікаво, і це багато часу забирає всі ці речі. Та. Тому ми мусимо якось підтримувати один одного. Ви знаєте, що мене вражає? Ви справжній чоловік, ви справжній сім'янин і люблячий чоловік, тому що ви в курсі того, чим займається ваша дружина, і навіть знаєте тему її дисертації. Ми разом вибирали. Я вже ж був кандидатом наук на той момент, коли вона поступила в аспірантуру. І коли постояло питання теми, це було наше спільне рішення. Надзвичайно, це цікаво. І багато в чому ще вам донечка от, сприяє. Отак, це дійсно. Вона є допомогою вашою, надією і робить успіхи вона вже у чому? Ходить в музичну школу. Вона любить дуже також щось. Це вона забажала чи ви її підштовхнули? Ми її, ну, перший крок ми, звісно, зробили, підштовхнули, але вона робить це з приємністю. Тобто немає якихось там насильних. Не примусово, це ніколи не примусово. Я би вже, якщо я відчую, що їй це щось не там, якісь сумніви, то, звісно, ніхто змушувати не буде. Ось. Ну, англійська мова в дитини, захоплення таке велике також. Ось. А як в житті буде, час покаже. Як ви, пане Олександре, відчуваєте зміни в суспільстві? Ви знаєте, я би прикладом одним хотів таки привести. Чи ми міняємося, чи взагалі в державі на щось міняється. Зараз дуже багато таких песимістичних настроїв. Не безпідставно, звісно. Звісно, що не безпідставно. Але зараз ми будемо святкувати 150-річчя від дня народження митрополита Шептицького. Ми зробимо дуже гарний захід в філармонії. Урочисто це все зробимо. І 5 років назад, коли було 145-річчя від дня народження, то я мав певні труднощі в організації цього заходу. А сьогодні є указ президента на державному рівні про відзначення 150-річчя велетня духу церковного і державного діяча, без перебільшення, митрополита Андрея. І це для мене щастя. Для мене це перемога. Для мене це ті зміни, зрушення. Ці зрушення, про які ми всі так хочемо. Оце маленький такий приклад, який показує, що не варто опускати рук. Треба просто робити свою справу. Любляче, професійно, впевнено, рішуче йти до своєї мети. І от такі маленькі перемоги, які стаються, їх ніхто навіть не помічає на перший погляд. Але вони є, і вони надихають для подальших якихось дій.
Це велике значення має, я думаю, не тільки для творчої особистості, коли тебе щось радує, тебе надихає, тебе окриляє. Тобто це якраз ті відчуття, які дають нам позитив і велику надію в те, що у нас прекрасне світле майбутнє. Так, саме так. Пане Олександре, я вам дякую, що ви завітали на нашу програму, приділили нам дорогоцінних цих 30 хвилин. Я бажаю вам усьому успіхів, ну і кажу вам до наступної зустрічі. Дякую за запрошення. До зустрічі. Це була програма «Без краваток». Сьогоднішнім гостем у нас був Олександр Васильович Драган, директор Хмельницької обласної філармонії.